Свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважені, сказав Господь, глядіть, що ви ніким за цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного, бо Син Чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і у нас не заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить найти її знову, істину кажу вам, що він радіє найбільше, ніж 99, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скаже церкві, коли ж не хоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганий митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас годиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані моє ім'я, там я серед них. Коли двоє з вас годиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм, моїм Отцем Небесним. Де двоє або троє зібрані моє ім'я, там я є серед них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава. В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Господь Бог любить всіх нас. Навіть коли ми збиваємося з правильної дороги, навіть коли ми забуваємо про Нього, Він не забуває за нас. Він шукає нас. І Він дає приклад пастира, який пасе овець, що залишає 99, тих, які є разом, бо вони вже знають, як жити, а йде шукати ту одну заблукану овечку. І як знаходить цю овечку, то всі радіють, радіє ціле небо. Бо людина, яка жила в грісі, воскресла, воскресла з гріха. Вона стала знову живою для Господа Бога. Господь переживає за кожного з нас. Господь дуже любить нас. І Він хоче, щоб ми прожили це життя в радості, в мирі, в спокої. І Він посилає нам для цього свого Святого Духа. Як ми вчора слухали в Діяннях апостолів, що учні зібралися в світлиці, де була Марія, і молилися. Двері були зачинені. Все було зачинене, Святий Дух не мав перешкод жодних. Він прийшов і осів на них. Він прийшов і зробив їх тими, хто почав голосити Слово Боже. Тими, хто вже не мав страху, бо вони знали, що Святий Дух є разом з ними. Так само і кожен з нас отримує Святого Духа в нашому житті. Ми отримуємо Святого Духа у тайні миропомазання, коли священик бере миро і намащує частини тіла і каже ці слова: «Печать дару Святого Духа». Кожна печатка, коли ми бачимо, вона представляє якусь організацію, і ми тоді довіряємо. Так само тут, наскільки Бог любить нас, що ми є цією печаттю Святого Духа, каже апостол Павло ще більше, що ми є храмом Святого Духа, що Дух Святий живе у нас. Але ми повинні пам'ятати, що наше життя, як кажуть святі отці, це є стягування Святого Духа. Тобто
ми кожного дня запрошуємо Святого Духа в наше серце. Ми його стягуємо, можна сказати, своє життя через нашу молитву, через добру сповідь, через святе причастя, через наше богоугодне життя. Коли ми даруємо нашу любов нашим ближнім, ми стягуємо Святого Духа. Але бачимо, що найбільше Святий Дух приходить тоді, коли є двоє або троє, як каже Ісус Христос. Під час зіслання були апостоли, була Пресвята Богородиця. І сьогодні чуємо, Ісус каже, навіть коли двоє або троє щось просять моє ім'я, все буде їм дано, небесним моїм Отцем. Бо де двоє або троє, також я і є серед них. Тобто Господь є з нами. І ми бачимо, церква дає нам велику можливість молитися разом. Ми кожного дня маємо час, кожного дня маємо літургію, кожного дня маємо тепер молебен, а так маємо вечірню. Тобто Господь кличе всіх нас, що ми збиралися в Його ім'я, що ми Його прославляли, що ми стягувалися того Духа в наше життя і дозволяли Йому діяти через нас, нести цю любов, щоб так само і люди, які нас бачать, могли сказати: «Дивіться, каже, та то є парафіяни Святого Миколая, як вони любляться між собою». А колись на перших апостолів казали: «Погане, каже, подивіться на тих перших апостолів, каже, подивіться на тих учнів, подивіться на тих християн, каже, як вони любляться між собою». Бо плід Святого Духа – це є любов. І це є найбільший плід, який нам Господь Бог дає. Бо каже апостол Павло: «Що мені з того, якби я мав таку віру, щоб і гори перевертати, і різними мовами говорити? Але, каже, якби я не мав любові, я був би ніщо». Отож, плекаємо в нашому серці любов. Живімо в любові, живімо в Бозі. Живімо так, щоб інші побачили в нас це світло Боже. Щоб інші загорілися від нас і захотіли жити також цим християнським добрим життям. Будьмо свідками Христовими. Голосімо Його Слово, Його любов, не тільки словами, але і своїм життям. Нехай Святий Дух нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!